Так, ми зайшли в кафе. Зараз Назар буде роздавати інтернетці. Вот буде їсти. Наша буде пити. Ми дуже гарні штани. І це мій блог Діма Дідас. Якщо вам цікавий мій контент, підписуйтесь на мій канал. Ну, спочатку хай заплатить щось, тоді подивимося. Тоді поговорю. Так, дуже гарна твоя кофта сьогодні. Та теж. У мене. Вот как всегда у нас есть эфир, у них футбол.